Вітаю вас, любі учні! Рослинний світ навколо дивовижний і різноманітний. Ми часто бачимо дерева, кущі та трави, але чи задумувалися ви, чому одні рослини утворюють яскраві квітки і соковиті плоди, а інші прикрашені лише хвоєю та шишками? Що спільного між лимоном, який дарує нам ароматний кислий смак, і ялиною, яка створює зимову каску своїми пухнастими гілками? Отже, сьогодні ми з вами поринемо у світ насінних рослин і дізнаємося, як їхня будова пов'язана з умовами існування і чому вони настільки різні. Адже, пізнаючи природу, ми пізнаємо себе. Прошу вас розгорнути зошит і записати тему «Практична робота. Порівняння будови голонасінних і покритонасінних рослин». Мета – ознайомитися з основними відмінностями в будові голонасінних і покритонасінних рослин, навчитися аналізувати будову цих груп рослин, розвивати навички порівняння та формування висновків. Обладнання та матеріали – гілка лимона з листям та плодами, гілка ялини з хвоєю та шишками. Хід роботи. Лимон та ялина, хоч і належать до рослинного світу, мають суттєві відмінності, оскільки представляють різні групи насінних рослин. Лимон – це покритонасінна рослина, а ялина – голонасінна. Ознайомимось з особливостями будови цих рослин за допомогою теоретичних матеріалів. Лимон – це багаторічна вічнозелена, дводольна рослина, що належить до родини рутові. Лимон є невеликим деревом або кущем, яке може досягати висоти 3-6 метрів. Коренева система добре розвинена, поверхнева, здатна вбирати вологу навіть у посушливих умовах. Листки чергові, шкірясті, гладенькі, насичено-зелені, мають видовжену овальну форму з невеликим загостренням на кінці. Листя часто виділяє характерний цитрусовий аромат завдяки ефірним оліям. Квіти лимона білі, ароматні, часто з рожевим відтінком на зовнішньому боці. Розташовуються поодинці або в невеликих суцвіттях. Мають 5 пелюсток та численні тичинки. Плід лимона – це багатогнізна ягода, геспиридій або помаранча, крита товстою жовтою або зеленуватою шкіркою. У середині плоду є кілька соковитих часточок, розділених перетинками. Кожна часточка містить насіння, кісточки. Ялина – це багаторічне хвойне дерево, зазвичай досягає висоти 30-50 метрів. Має щільну пірамідальну крону, коренева система поверхнева, неглибока, розгалужена, що робить дерево вразливим до вітровалу. Хвоя – голчаста, вузька, гостра, зберігається на гілках 5-7 років. Колір хвої зелений, іноді синюватим відтінком. Ялина утворює шишки, які є репродуктивними органами. Шишки циліндричної форми довжиною 10-20 см. Молоді шишки зелені або червонуваті, а зрілі – коричневі. Далі накресліть і заповніть таблицю. Напишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. За якими ознаками лимон та ялину можна віднести до певної групи насінних рослин? Які особливості дають можливість цим рослинам пристосуватись до умов існування? Дякую, що долучилися до цього цікавого дослідження. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, діліться враженнями і не забудьте поставити вподобайку. А головне – продовжуйте відкривати світ природи навколо себе, бо знання – це ключ до збереження нашої планети. До нових зустрічей! Бажаю успіхів у вивченні біології!